Ситуацію в Україні обговорить сьогодні Рада із закордонних справ Європейського Союзу. На засідання, яке відбудеться у Люксембурзі під головуванням Верховного комісара ЄС з питань зовнішньої політики і безпеки Кетрін Ештон, йтиметься про наслідки українських подій для відносин ЄС з Росією. Також Рада має намір обговорити розширення переліку осіб, щодо яких застосують санкції, та політику ЄС у сфері оборони і безпеки. На дводенне засідання Ради у Люксембурзі приїде і генеральний секретар НАТО Андрес Фог Расмуссен.